Наука нудна і не цікава? Ось за цими дверима музей, що може абсолютно розвіяти такий міф. Ходімте подивимось. Знайомтеся, це пані Оксана. Саме завдяки її мрії у Хмельницькому і з'явився цей особливий музей пізнавальної науки. Над експериментаріумом пані Оксана з чоловіком працювали більше року. Самі замовляли різноманітні експонати та шукали людей, котрі допомогли б втілити їхній задум у життя. Ми багато подорожували, були в місті Києві в подібному музеї, в Одесі були в подібному музеї. От у нас є така донечка, яка любить все таке цікаве, незвичне, навіть були в Амстердамі. Нам дуже сподобалася ця ідея, і ми захотіли, щоб і наші діти мали таку можливість поєднати якесь навчання, якісь досліди з розвагою. Важко було знайти людей, які брали за таку роботу, тому що робота вимагає постійно пізнання якихось фізичних законів, механіки. Ні до чого руками не торкатись рекомендують у більшості музеїв. У експериментаріумі усе навпаки, тому що з усіма експонатами тут просто необхідно взаємодіяти, перевіряти та зачіпати. Нині тут понад 40 різноманітних експонатів, а ось після нового року, коли двері експериментаріуму відчинять для відвідувачів, їх буде щонайменше 100. Цей експонат називається фонтан Бернулі, і він пояснює принцип, за яким підіймаються в повітря літаки. Тобто тут діє дві сили, одна сила – тяжіння, інша сила – це струмінь повітря. Ці точці вони врівноважуються. У школі ми зазвичай маємо діло з теорією, натомість тут усе можна спробувати на практиці. Перевірити закон Архімеда та швидкість звуку, збудувати місток із гайок, зрозуміти, що таке оптичний обман, а ще побачити, як з'являється торнадо або ж блискавка, та зрозуміти, як діють закони фізики та хімії. А ось на цьому експонаті можна відчути себе трирічною дитиною і згадати, як воно – ходити під стіл. Тут можна посидіти на стільці із гвістків, побачити принцип роботи піаніно, а ще спробувати писати, дивлячись в дзеркало, як це робив Леонардо да Вінчі. У голові все міняється. Коли ти малюєш вниз, то виходить, що малюєш вверх. А коли малюєш вправо, виходить, що малюєш вліво. А ось у цій пісочниці малеча може відчути себе справжніми творцями та власноруч звести гори та прокласти русла річок. А ще в музеї експериментальної науки є три особливі кімнати. Одна з них – Еймса. Це приміщення через свою неправильну форму створює ось таку оптичну ілюзію. Ще є лазерна кімната. А ось ця стала моєю улюбленою, називається дзеркальний куб, хоча, як на мене, більше нагадує космос або ж зоряне небо. Ми плануємо кожного разу оновлювати, якісь різні інсталяції робити, тобто ще в нас дуже багато задумок. До слова, екскурсоводами до музею запросили студентів, котрі вивчають фізику, механіку та хімію. Тож вони і розповідатимуть дітям просто, а головне цікаво про складне. Та як ми вже переконались, в експериментаріумі буде на що подивитись усім, незалежно від віку. Надія Куриляк, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.